Кожен виборець Закарпаття отримує 25 жовтня чотири бюлетені. Перший бюлетень депутати місцевої ради, другий голова ради вашої громади, тобто міський, сільський чи селищний голова, третій депутати районної ради, четвертий депутати Закарпатської обласної ради. За статтею 248, частина 7, 8 та 9 Виборчого кодексу України. Система голосування залежить від кількості жителів громади. Там, де більше 10 тисяч людей голосуватимуть за пропорційною системою. Таких на Закарпатті є 30. Виборці віддаватимуть голоси насамперед за партії, а потім за кандидатів. Якщо ми говоримо про обласну, районну чи місцеву раду, то виборець отримує три бюлетені зі списками партій. Він в першу чергу голосує за партію, а далі за кандидатів цієї партії в окрузі. Потім має право писати цифру кандидата, за якого хоче проголосувати, а може цього не робити. Якщо він вказує номер кандидата, але не поставить позначку за партію, тоді вважатиметься, що він проголосував за партію, а не конкретного кандидата. Якщо виборець проголосував за одну партію, а номер кандидата поставив у полі іншої, такий бюлетень буде недійсним. І якщо виборець проголосував за партію, але не чітко написав номер кандидата, то його голос зарахується тільки за партію. Ці правила стосуються тих громад, де більше 10 тисяч виборців, а також виборів до районної та обласної ради. За голову громади голосують в окремому бюлетені, в якому ставимо позначку за конкретного кандидата громади, де живуть до 10 тисяч і більше 10 тисяч людей. Громади, в яких до 10 тисяч виборців, їх 34 на Закарпатті, голосуватимуть за кандидатів до місцевої ради. Щодо районної та обласної, голосування відбуватиметься за пропорційною системою.